Добрий день. Доброго дня. А коли у вас завіз новий був? Вчора був. А сьогодні не було? Ні, сьогодні не було. І сьогодні не буде? Ні, не буде. А олійки у вас є модні такі нові? Так, є олійки. Ціна 168 гривень. Ось, будь ласка. Угу. Запах подобається, та ціна добра. Але колір. Ну як такий рожевий взагалі можна було зробити? Ну скажіть, то що рожевий? Такий рожевий аж занадто рожевий. Нема такого трошки холоднішого рожевого? Ні, але дивіться, є ось такий жовтий. Жовтий. Ну що то жовтий? Та то якийсь занадто жовтий. Може є щось середнє між отим жовтим і отим рожевим? Ні, немає, є ось ці дві. Ну шкода, якби було, я б взяв.